Видобуваючи державному підприємству 17 мільярдів, населення отримало 13, при потребі отримати трохи більше 15. Я просто не беру сюди теплогенеруючі підприємства та теплоелектроцентралі, щоб вас не плутати. Так, щоб ви просто правильно зрозуміли. Дивна ситуація, виходить, ви добули 17, віддали 13, а нам потрібно взагалі 15. Тобто наш залишок лишився, який можна було віддати підприємству. Я говорю тільки про державні зараз підприємства. Куди ділися 2 мільярди гази «Укргазвидобування» і майже 1,7 мільярда від «Укрнафти»? Саме це питання поставило в ревізії. Саме це сполохнуло цей скандал. Я цьому абсолютно переконаний. Сьогодні збиралася наша робоча група. Зараз ми витребуємо всі документи. Але навіть поверхневий огляд результатів планової ревізії «Укргазвидобування» говорить про те, що державна компанія, замість того, щоб віддати по собівартості, ви чули сьогодні вартість цього населенню, цей газ спрямувала на підприємство, не державні підприємства. Ви самі розумієте, по якій ціні, однозначно. А газ отих 3,3, мова йде про 3,3 мільярда кубометрів газу. Помножте їх, будь ласка, на вартість газу, ви зрозумієте, про які суми йдеться. Я вам вже можу сказати, збутки десь приблизно в районі 5 мільярдів гривень складають. От. А саме це... Так, це очевидний висновок, що якщо... І саме цей газ, щоб ви сьогодні правильно зрозуміли, саме цей газ пішов і здешевив їх олігархам. Ахметову, Фірташу, Льовочкину, ну от всі ці, оці товариші, так, які стільки років так п'ють з нас з вами кров. В чому проблема насправді? Саме цей «Укргазвидобування», саме ця ревізія стала причиною такого величезного начебто скандалу і всього решта, що за ним слідувало. Я хочу, щоб це зараз чули не лише мешканці України, але щоб це чули депутати. І питання цього, всі ці цифри є в Генеральній прокуратурі. От. Я можу ще багато проводити по різних інших підприємствах, але що мене здивувало? Перше, це відмова від створення тимчасової слідчої комісії. Чому? Тому що всі ці документи могли до нас потрапити набагато простіше, ніж зараз вони до нас потрапляються. Друге, нам дали працювати лише до 7 травня. І від собі, 4 тисячі перевірок, рік, безліч підприємств, цифр і всього решта, і вписали 7 травня. На наші наполягання дати хоча б місяць для того, щоб розібратися і подивитися, просто розібратися, закликати всіх, Гордієнка, керівників підприємства, представників уряду, Генпрокуратури, всіх разом, публічно, і почати з ними ходити по всіх цифрах. Ні. Другий день, я намагаюся добитися спікера парламенту, ми від робочої групи зробили рішення про те, щоб нам продовжили хоча б до 2 червня, тому що ми собі запланували план заходів. І вже наступного тижня нас кожен день ми запланували по 8 годин опитування керівників держпідприємств, слідчих прокуратури, профільних міністрів. До речі, наступний буде якраз перший в середу, це буде, ми викликаємо пана Демчишина. І користуючись нагодою, знаючи, як він не приходить на засідання нашого антикорупційного комітету, тут сидить голова, а Єгор Цоболєв може підтвердити, ми вже його запрошуємо на цю робочу групу, тому що це буде стосуватися в тому числі його, бо це він профільний міністр, цієї діяльності. Так ось, панове, що ми хочемо насправді добитися? Не розшатування ситуації, не вчинення скандалів і чогось решти. Ми хочемо добитися справедливості. Ми хочемо, щоб, якщо це дійсно так, а я сьогодні з впевненості вам можу сказати, що це так, бо це документи, це цифри, це бухгалтерський облік, це те, що не можна взагалі, це не можна придумати, це не можна назвати жодним іншим значенням. Це відповідає дійсності. То тут я не дарма почав свій виступ з того, що це розпорядження Кабінету міністрів України підписано прем'єр-міністром України. Тобто це той документ, де вже відповідальність наступає пряма. Ви пригадуєте, що під час скандалу говорили, що ніде немає підпису прем'єр-міністра. І це чиста правда. Я ще раз наголошую. Ну не може прем'єр-міністр знати за кожного керівника підприємства державного і, в принципі, нести за нього пряму. Так, дотичну відповідальність ми, зрештою, всі несемо, як члени коаліції за них, так, в меншій, більшій мірі. Так? Але, знаючи всі цифри балансу, знаючи, скільки видобуто газу,
державними підприємствами. Знаючи, куди це перерозподілено, а це все зафіксовано, жодної реакції нема. І лише підібравшись до цих документів, і наступне підприємство, я вже привідкрию далі трішечки таємниць, тому що зараз ми займаємося, це таке підприємство, як «Енергоатом», де перша ж перевірка, яка була відповідно пригальмована, тому що був відсторонений керівник, перша ж перевірка показала збитки на 100 мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, це перша взагалі просто. Тобто це за нього ще навіть повністю не бралися, так? Які були через конвертаційні центри з конкретними фірмами, виведені і одразу обнал. Так? Це, ну, тобто перетворили гроші державні на гроші готівкові, і ці гроші пішли. Всі ці цифри має прокуратура. Тому зараз момент істини якраз для нового прокурора пана Щокіна, власне, і настає. Я настоюю на тому, що не отих 600 підтверджених 80 мільйонів по всіх тих держпідприємствах, 4 тисячі, так, яких там назбиралися вкупі, а саме «Укргазвидобування» і система «Нафтогаз України». Це є для нього зараз екзаменом і лакмусовим папірцем. Якщо це буде підтверджено слідчими, відкрито кримінальні справи, а всі цифри є, і для цього депутати наполягали на створенні тимчасової слідчої комісії, щоб проконтролювати, зафіксувати, а сьогодні я це спеціально оприлюднюю, тобто я його сьогодні фіксую, ці цифри, і готовий нести за них персональну, в тому числі, відповідальність. Так от, якщо по наслідкам цього, так, а Генеральна прокуратура не зреагує, як не реагувала раніше за часів Єреми і Махніцького, ми можемо розписатися в тому, що в нас в країні відбувається договорняк між усіма гілками влади. Я наголошую, між усіма гілками влади. Тому що по-іншому я це зрозуміти, в принципі, не можу.